Всем здорово, с вами Захар, на моем канале Захар Туб Геймс. И мы сегодня проверим твои пасхалки. Это правда или не правда? На таун 3Ф. Он там. Валимо. Сюда. Не до цього помідора нам треба, а вон цей помідор. Беремо камеру. Так, виглянути чуть-чуть. І пасхалка на цього чорного лося, це правда. Він знаходиться ось там, в цьому помідорі, значить це правда. І ми переходимо до слів. Далі знаходиться на Чао Хаус. Нам треба знайти снайперку і під туалет. Да-да, під туалет треба. Ой-ой, пам'ятайте. Сюди. Ні, занадто. Підшки бдіт кулят. Ні. Ось ця пасхалка. Мені присилали скріншот. Це неправда. Там мав бути якийсь скін. І це неправда. Якщо неправда, то я падаю. Всім пока-пока, з вами був Захар, мені здається, Захар Туб Геймс.